Жахливі методи виховання. В Томаківському районі поліція затримала підозрюваного, який із пневматичної зброї вистрілив у голову 14-річному хлопцю. 10 квітня близько 3-ї години ночі семикласника Вітю доставили до Дніпропетровської обласної дитячої лікарні. Там поставили діагноз – вогнепальне поранення лівої скронєвої області. Медики негайно повідомили про пацієнта правоохоронцям. Поліція встановила, напередодні стрілянини хлопчик був на місцевій тракторній базі у сторожці охоронця. Між дитиною та одним із працівників бригади нібито стався конфлікт. Затриманий розповів, хлопчик ігнорував його зауваження і не слухався. Тоді чоловік вирішив налякати школяра, схопив пневматичну рушницю і вистрілив. Він пояснює, що він не хотів стріляти, як це відбулося, він не розуміє, тільки хотів спугнути хлопця, який прийшов, попросив цигарки і після відмови намагався їх сам розшукати у речах. Хлопця прооперували, він притомний, але розмовляє уповільнено. Лікарі кажуть, із часом це мине. Стан дитини оцінюють як середньотяжкий. Травма достатньо тяжка, пуля проникла довольно глубоко в мозг, повредила много мозгових структур. І які будуть в дальнейшем последствия, це сложно предсказати. Я його кормлю. Їсти він почти не їсть, водичку пить, видно ж нього процес цей же іде воспалительний. І він каже мені, хто ти така? Я кажу, я твоя мама. Кажу, у нас є ще братик Толя, у нас є бабушка.